Дякую. Я обрала нішу військовий одяг. А чого ви не хлопаєте? Охренітельний результат. Ну, це реально, десь п'ятерки за місяць влубати в сотку. Бравісімо. Почали заробляти бабок, почали чувствувати себе по-другому. Як я можу в даній ніші масштабуватися? Перше, що б я робив, би, це точно не передавав би свою українську базу своєму постачальнику. Ну що, офігенний запит, погнали. Давай, привіт. Привіт. Сідай. Так, кажи, як звати? Аліна. Аліна. Круто. Скільки років, не можна питати, але тут треба. 27. Отлично. Чим займаєшся, який бізнес? У мене продаж військового одягу онлайн. Це Аліна, яка зараз... Це та Аліна? Так, да, це Аліна. Це та Аліна. Бачиш, про та легенди ходять. Та легенда, яку Salesbox піарить. Конечно, конечно. Окей, давай. Який в тебе зараз, давай так, ти працюєш одна чи з партнером в бізнесі? Одна. Одна, окей. Власник, хорошо, круто. Є наймані працівники. Отлично, можна про це вам не казати, але окей. Скільки працівників? Пишіть два. Хорошо, пишу два. Отлично. Получається, по прибутках будемо говорити, чи ти не хочеш? Будемо. Будемо, отлично. Який прибуток був в 21-му, якого року ми ти ще? Ми стартували рівно рік назад, 21 лютого буде. 20, хорошо, 23-го року, який був в тебе прибуток? Оборотки. Оборотка, да. Оборот по ФОПовій карті 850 тисяч. Окей, отлично. Ну, ще немає рік. Ми в гривнях говоримо, щоб було понятно всім. Окей. Доход який був? Будеш казати чи не будеш? Чи можна не казати? Ну дивіться, в мене по ФОПовій карті тут це те, що виплачує... Ні, то, що ти заробила. Давай так. Тобто ти, наприклад, заплатила поставщикам, виплатила всім зарплати, податки і чистий прибуток. Ну чистий прибуток не можу сказати, бо я не готувалась до такого. Хорошо, приблизно, ну байдуже там. 20 тисяч, 85, 100 тисяч ти заробила чистими, плюс-мінус, 200. Окей, давай. Не хочеш говорити? Ні, окей, скажу, просто не за рік скажу, а за місяць. Хорошо, давай місяць. Скільки в середньому? В середньому місяць ти можеш витягувати свого бізнесу. Не враховуючи останніх 3 місяці, дохід був до 100 тисяч. Останні 3 місяці дохід 50 тисяч. 100К, 50К. Отлично. Круто. Це чистими дохід. Чистими. Супер. Це то, що ти витягуєш з свого бізнесу, по факту. Хорошо. Класно. Розкажи, давай так, розкажи, що з тобою відбулося за цей рік. Тут дуже цікава історія. Що в тебе відбулося від старту роботи з лютого 23-го року? Угу. Тут прикольна історія, окей, можна послухати. Хорошо. Я пішла на курс навчатися відкривати онлайн-магазин. На курсі, коли я була, я обрала нішу військовий одяг. Я відкрила спочатку інстаграм-магазин, ну, як ми навчили на курсі, потім зробила сторінку в тіктоці, потім зробила сторінку в телеграмі зареєструвалася. Давай так, в тебе історія до лютого 23-го року, да, і начало лютого, так? Да? Нормально буде? Отлично. До лютого 23-го року і після 23-го лютого, так? Так. Да. Окей. До лютого скільки в тебе був доход? До лютого дохід мій становив 5 тисяч гривень. Я відкрилася в січні, зробила магазин. Тобто за місяць 5 тисяч гривень? За місяць я заробила 5 тисяч. Тобто це продажі були через Instagram, TikTok, Telegram. Ну, там хто мене знав, знайомі дзвонили. Все. Окей. На цьому все. Окей. Після того, коли вийшов мобільний додаток 21 числа, з 21 числа до 1 березня я додаток наповнювала, і мої працівники наповнювали. Тобто ти стартанула 03-23, да, по факту? Да. Окей. За цих скільки там днів ми наповнили додаток, і відразу всіх своїх клієнтів я почала переводити в мобільний додаток. Тобто вся аудиторія, яка в мене була в інстаграмі, в тіктоці, в телеграмі, ті клієнти, які дзвонили по телефону, всіх я збирала в мобільний додаток.
Таким чином, коли всі клієнти переходили в мобільний додаток, вони там робили замовлення, якими методами я просувалася, щоб... Чекай. Який результат за третій місяць? Ага, 100 тисяч. А чого ви не хлопаєте? Охреніть, не результати. Ну, це реально, десь п'ятерки за місяць влубати в сотку. Бравісімо. А? Да. А тепер нова жизнь. Розкажи про нову жизнь. Що відбулося? Почала заробляти бабок, почала чувствувати себе по-другому. Побачила, що, блін, мір живе собі по-другими красками, оказується, і грає. І да. Тох. Скільки машин поміняла? Скільки машин? Ну, це да. Вже третє. Огонь. Отакі от невеличкі результати за рік і змінення. Круто. Хорошо. Який в тебе запит? Давай. Що ти хочеш отримати? От після розбор зараз закінчиться, що ти хочеш отримати? Да. Який... Що я хочу отримати? Ну, дивіться, по суті, зараз мій бізнес онлайн. Складу в мене, ну, складів у мене немає. А, ти ще скажеш, ти дропшипером займаєшся, бо да, багато так, хто думає, бля, ніхера, це ж якийсь склад треба тримати. Так, я хочу сказати окей, про sorry, це. Давай. Онлайн-магазину в мене, офлайн-магазину немає, я працюю по дропшипінгу. Тобто, я знайшла людину-постачальника, в якої є товар, ми з ним домовились, що я його товар розміщу в себе в додатку, роблю свою націнку, а він займається відправленнями. Таким чином, я йому даю клієнта, він відправляє клієнту товар. А? Комерческий відділ. Комерческий відділ. Не задавайте, ну давай, вона проще торгує в онлайні і все, давай, розказуй так. Далі. І чекайте, просто збили з мислі, да. Давайте потім коментувати, кажи. Ти хочеш вийти в офлайн, ти хочеш... Ні, не хочу виходити в офлайн. Це я розказувала, що я працюю онлайн. Так. А запитання, яке ти задавав? Що ти хочеш отримати після сьогоднішнього розбору? Що я хочу отримати? Я розумію, що в мене запитання. Як я можу в даній ніші масштабуватися? Не роблячи закупок. Тому що я розумію, наприклад, сьогодні в нас є війна, да? Потребність мого товару є. Завтра в нас війна закінчується, я закупляю товар, завтра я вкладаю туди, наприклад, 10 тисяч доларів, закупила товар, завтра війна в нас скінчилася, ладно, що там перший місяць, другий, може, будуть купувати, а потім все. І то, будуть купувати тільки тактичний одяг, ну, там, певний колір, певний, ну, типу, це не буде там колір мультикам і піксель, да? Тобто я попаду на товар, якщо я зроблю закупку. Яким чином я зараз можу масштабуватися? Це перше. Використовуючи також мобільний додаток, це друге. І масштабування, що було тільки онлайн. Не вкладаючи кошти, ну, тобто, вкладаючи кошти можна, але не робити офлайн-точку, типу, щось такого. Окей. Тобто, давай так, правильно розумієш, щоб у нас було чітко. Ти не хочеш мати великих складів або взагалі складу не хочеш мати. Так. Хочеш максимально масштабуватися. Так. І вийти в 200-300 тисяч прибутку. Так. Було б охренітельно. Угу. Клас. Ну що, офігенний запит, погнали? Фу, інтересно. Давай ми поговоримо спочатку про те, як в тебе зараз вистроєна логістика і як в тебе зараз працює доставка. Постачальники? Тобто, да, в тебе, скільки в тебе поставщиків, постачальників? Зараз один. Просто постачальник розширюється і це дуже класно. Окей. Тобто він знайшов ще постачальників собі на свій склад. Да, закупляє товар. Окей. Ну, да, або просто співпрацює з іншими постачальниками. Тобто, твій постачальник, чи може твій постачальник зараз витягнути більше об'єму, якщо ти йому досиш більше продаж? Може. Може. Мій постачальник, в чому прикол мого постачальника, в нього є одночасно жіночий одяг на цих складах, все. Угу. Тобто, це великий-великий постачальник. Це великий постачальник, да, який має все, авто, там, аксесуари до авто, жіночий одяг, взуття, це все офігеть. Я роблю через одного постачальника. Угу. Ну, про умови я не буду питати поки з постачальником, який у вас там цей. Тобто, твоя задача, по факту, ти в мобільному застосунку наганяєш клієнтів і потім відправляєш цьому постачальнику. Сама пакуєш, чи постачальник відправляє твоїм клієнтам? Постачальник відправляє. Тобто в твого постачальника є твоя клієнтська база? Так. Да. Це один мінус. Тобто треба подумати в цьому направленні. Давай ми оцю тему розкручимо. Розкручимо теж, так?
твоя база. От. Друге питання сюди. Так як в тебе є один постачальник, в тебе він забирає всю твою базу, угу. ти не хочеш мати склад угу. в себе того, що ти, ну коротше, боїшся, що якщо вдруг все закінчиться вже завтра, в тебе на складі лишиться офігенне кількість товару, і ти просто тупо не будеш знати, що з ним робити. Да. Отлично. Хорошо. Дивись, що я думаю в цьому форматі? Давай почнемо. А скільки ж у тебе клієнтів в середньому, в додатку зараз? 1700. 1700 клієнтів. Окей. Це для тих хейтерів, хто нас коментує в тіктокі, що в нас дуже мало скачувань і люди ніхрена не заробляють. 1700 клієнтів, 100 тисяч гривень чистими в прибутку в місяць. От насправді, так вони скачувань работають. Набагато більше. Я бачила, останній раз в Play Market заходила, це було 5 тисяч скачувань, а App Store я не можу зайти подивитися, так як в мене немає iPhone, а в мене Samsung. Окей. Ну, навіть 1700 клієнтів, і ти на них робиш 100 тисяч. Будемо штабувати. А скільки питання, вчора да, я сиділа, дивилася, мені було цікаво. Ну, взагалі, я зазвичай дивлюся, скільки один клієнт робить в мене повторних продажів. Ого, да, давай, повторні продажі. Я, до речі, поробила скріншоти в себе на телефоні. Саме більше клієнти це в мене зробили 10 продажів і вже нижче. Тобто я вчора дорахувала ті клієнти. Максимально 10 разів купую, да? Да. Угу. Якщо треба, скільки клієнтів я можу порахувати? Ні, а скажи, будь ласка, максимально 10 разів, а який середній чек в середньому в тебе? Ну цей клієнт, ну це максимально. Загальна сума цих покупок, да. Ну це може бути і 50, і 35 тисяч, 40. Це з одної покупки на 50 Ні, тисяч купить? Чи з 10 покупок? З 10 покупок. Ну давай візьмемо 40 тисяч заробляємо. Ну, не заробляємо, на об'єм продаж 40 тисяч. Мінімально в тебе є клієнти, які купують один раз і все? Є такі клієнти, але їх дуже мало. Дуже мало. Ти можеш сказати в відсотках, наприклад, в відсотках сказати, скільки в тебе клієнтів купують хоча б, давай так, один раз, там, два, п'ять, сім, наприклад, чи ти цього не знаєш? Ну, я можу зайти в додаток і зараз прям це подивитися, якщо... Ну, в відсотках я не можу сказати. Ну, по ощущеннях, давай так. Ну, є такі... По ощущеннях, в мене да. таке ощущення, що кожен клієнт, який замовляє, він вже в мене замовляв це декілька разів. Хорошо, ладно, ми будемо тоді сюди двигатися. Тобто, середній чек, який в тебе ще, кстати, товар? В середньому, якщо купляють. До того, як запустила знижки, це було перший раз взагалі, коли я запустила так. знижки, ну, середній чек... Може, ну, скажімо, від 2 до 5. Але знову ж таки, тут в мене є клієнти, які можуть заказати і на 20 тисяч. Та, понятно, да. То аномальні клієнти. Ми їх теж можемо подумати, як їх шукати. Угу. От. Ну, тобто середній чек в тебе 2-5 тисяч гривень. Угу. І при кількості клієнтів 1700, ти десь робиш обороти, десь продаєш по декілька раз, і відповідно до цього маєш свій прибуток. Угу. Тепер, давай так, з приводу того, як масштабуватися, перше, що б я робив, це точно не передавав би свою клієнтську базу своєму постачальнику. Тому що я знаю, ну, дропшипінга є така проблема, да, люди не хочуть вкладати бабки в свій товар, не хочуть мати товар на складі. Відповідно до цього, краще, легше передати своє безцінне, те, за те, що ти заплатила бабки, це свою клієнтську базу, відразу постачальнику. Uh-huh. Я би тут, напевно, думав би в форматі того, що я можу зробити так, щоб я постачальнику почала передавати меншу базу. Перше, що я почав би, проаналізував би ті замовлення, які в тебе роблять клієнти. Найчастіше і самий ходовий товар. Uh-huh. Окей? Тобто, якщо в тебе, наприклад, є товар, який клієнти купують один раз, і його немає резону тримати на складі, і робив би собі міні-склади. Міні-склад — це той склад, який в тебе там протягом неділі, і ти знаєш, ну там на $1000 нехай в тебе буде склад. Ну ти знаєш, що навіть при завершенні будь-чого, при завершенні бойових дій, в тебе відразу появляється. Ну, тобто, в тебе є склад на $1000 і самої ходової продукції. Понимаєш? Це тобі перше ускорить зразу же поставки uh-huh. твоїм клієнтам. Так, да, можливо, ти щось будеш чекати, підчікувати. Але ти не будеш клієнта передавати вже своєму постачальнику.
І з часом в тебе, ну, я би тримав би отакий склад. Можливо, цей склад би трішечки збільшувався, але тримав би його в районі $1000-2000, які навіть після завершення тобі було б не стрьомно потеряти того, що в тебе лишається твоя клієнтська база. Але тут же ж опять. Просто я колись так робила. О. Я працювала з фірмою МТАК, і ми з ними, в нас були такі умови, що я в них викупляю товар, і тоді відправляю клієнту. Тобто так. Вони не займалися відправкою товару моїм клієнтам. В кінечному ітогу, чим все кінчилось, що мені прийшлося купляти більшу машину, бо було стільки товару, що мені вже не було, як возити товар в тій машині. Ти ж велику вже купила. Ну так. Да. Раз до цього прийшла. Ну, я з ними вже перестала співпрацювати. В чому прикол, що, от, наприклад, зараз у нас зима. Зараз я закуплю фліски, да? Ну, у мене настільки широкий асортимент флісок, що я просто не можу вибрати. От хтось, наприклад, хоче фліску таку, хтось хоче таку, а кольорова гама. І ти просто, ну, ти не зможеш закупити ось якусь певну партію чогось. У мене занадто широкий асортимент. Окей, прийнято. Хорошо. Знаєте, на чим я ще думала? Давай. От буквально вчора нам прийшла ідея. Наш мобільний додаток ми можемо додавляти, так як в нас постачальника є чоловічий одяг, чоловіче взуття. Ну, військові, вони ж теж як люди вдіваються, вони ж не постійно в формі військові тільки ходять. Конечно. Ми можемо цих клієнтів використовувати, ну, цю базу використовувати і додавати туди цивільний одяг. Спортивні костюми, там, взуття. Ну, типу, я просто хотіла почути думку, чи це теж? Це друге направлення, по факту, твоє. І воно має місце бути. Тоді ти для цих поставщиків становишся маркетплейсом. Вот. І це офігенна тема, якщо ти боїшся, ну, якщо ти будеш потім міняти... Ну, по-перше, в тебе збільшиться аудиторія, 100%, да? Будуть не тільки військові. Та навіть можуть бути люди звичайні, можуть там і жіночий одяг додати. Ти взагалі становишся маркетплейсом. Якщо ти вмієш гнати трафік на свій додаток, то ти далі можеш з ним взаємодіяти. Тим паче, що ти в будь-якому випадку замовлення віддаєш уже, ну, безпосередньо поставщикам, і вони далі можуть зіклінську. Тобто, по факту, їм теж треба буде в ітогі мобільний застосунок, щоб працювати з клієнтською базою. Ну, якщо до цього прийти, так? Да? От. Но якщо ти зараз для них станеш маркетплейсом, ти по факту можеш віджимати ринок, починати ринок віджимати в інших маркетплейсах України, в тому числі. І туди теж можна рухатися. Якщо ти працюєш з військовими, їм же точно треба ще якісь там інструменти, навіть не тільки одяг. Ну так, так в мене зараз є в додатку там всякі фонарики, ну багато чого. Тобто ми розширилися, але от як масштабуватися, ну тут я ще як варіант. Я знаю, в чому моя проблема була. Давай. Я не вкладала гроші в рекламу. Весь рік я просувалася безкоштовними методами. Вчора я заходила перед тим, як серйозно відосики в тіктокі знімала. Вчора перед тим, як приїхати на зустріч, я дивилася, яку суму коштів я потратила на рекламу за рік. Це було $450. Я вважаю, це занадто мало. Тут можна, ну, більше в рекламу. Ще ти нічого не вклала. Не пощупала, понюхала ринок реклами. Так, да, тут потрібно набагато більше вкладати, і от я думаю, що зараз я буду працювати на рекламу, ну, робити рекламу. Буквально 2 дні назад я запустила в себе в додатку таку фішку, як знижки, і нам клієнти... Багато хто тобі написав, що це розвод, ніяких знижок там немає. Так. Да. Це самий перший комент, який був в тіктоці, коли реально в то время клієнти, які постійно замовляли, вже замовляють повним ходом. І тут я просто не витримала, почала вже це на цьому. Ні, ну це, кстати, прикольна тема. За рахунок хейта в тіктокі ти офігенно розкачала той відос. Скоріш да. за все, да? Да. Ми вчора засняли відос, і вчора ми закинули в час дня. У нас, по-перше, полетіло куча замовлень. По-друге, сьогодні зранку опять у нас були замовлення, поки у нас тут ми обговорювали, я сиділа, оформляла швидко замовлення, бо мені до часу дня треба, щоб постачальник відправив. Я можу собі без проблем підказати масштабування максимально по моїй моделі, я просто дуже прикосновений до цього, до військового. Тобто, якщо можу сказати, я зараз, ну... Зараз скажеш. Пару минут, ми зараз розберемо її ніточку, а далі це... Ну, ти розумієш, що ситуація в тому, що вона без реклами, заробляти є полтинник. Зараз. Тут взагалі можна гораздо більше. Звісно. Сугубо, ну, тобто тут настільки ніша відкрита зараз, і просто, ну,
ти розбирай, розкажи, що там, тобто, там не дуже прекрасно. О, ну, тобто, тобі можуть дати з двох совєтів, розумієш? От, якщо ти йдеш в сторону маркетплейса, ну, не роби маркетплейс такий, що все можна купити, а-ля епіцентр. В... Ну, це понятно. От, тобто, ти працюєш зі своєю цільовою аудиторією, сугубо, да? Угу. От, так як ти сказала, що тебе до 10 раз купляють, прикольно. Це значить, що ти робиш усе правильно. Тільки, а чого ти зробила знижки, чого ти не зробила кешбеки? Кешбек я зробила. І що, спочатку 1%? Ні. Скільки в тебе максимальний був кешбек в додатку? Не більше, так, щоб було не встидно сказати. Більше, ніж півроку. Ну, зараз буде встидно. У мене був 1% кешбеку. Потім, коли Андрій створив курс і сказав мені, тільки не робіть кешбек 1%, мені дуже стало встидно. Ти поставила 3? Пройшло 2 місяці чи 3 місяці, я вирішила поставити 3%. Супер. Це як робити треба. Ну, це, кстати, не тільки її касається, це всіх касається. Того, що багато хто вообще або кешбеками не користується, або робить 1%, такий, блін, у нас бізнес не йде вообще. Так кому нахрен впав той 1%? Ну, по факту. То дайте нормальний відсоток, дайте 20%. Хай не всі вони їх використовують, ну дайте нормально. Ти вилупила скидки 3-4%. Більше. Дай 50% кешбека чоловіку. А. Ти повернеш зразу оцих, тебе кількість продаж повторних увеличиться. Вони і так в тебе купували, а тут ніфіга собі, блін, 50% кешбека. Да, і вони... Ти можеш, стільки, скільки ви можете його дати. Да. Ну, от, типу, я теж думала над тим, що я збільшу кешбек, да? Да. Але клієнту поставлю обмеження, що типу, він там може розрахуватись там 10%. Ну. Допустимо, да? Ну, у мене така цільова аудиторія – це чоловіки, які відразу дзвонять, і якщо їм щось не так, з ними як з дітьми треба, реально мали. Та понятно, в тебе цікаві люди. Що, якщо він мені позвонить, скаже, чуєш ти, що я в тебе там не можу розчитатися там кешбеком своїм, ну це просто реальні такі приклади, коли клієнти дзвонять і грублять. Їм абсолютно по барабану, тобто тут я вже підстраюся під клієнтом. А чого там твій номер телефону в додатку? А? Чого вони тобі напряму дзвонять? Ні, ну на мобільний, це типу гаряча лінія. Вот, вопрос, чого твоя гаряча лінія, це твій мобільний телефон. А який? А чого ти бо не використовуєш? Мені треба все контролювати. Понятно, от, ти хочеш все контролювати, ти хочеш, щоб в тебе два співробітники, які працюють. Понімаєш, які в тебе обробляються всі. Ти все на себе, ти маркетинг строїш через себе. Ти в рекламу не хочеш вкладати, того, що ти хочеш все контролювати. Угу. Тобі перше, треба поміняти номер телефона в додатку. І взагалі, щоб з тобою можна було зв'язатися, не з тобою. Зі мною фіг зв'яжешся, мене взагалі фіг знайдеш. В телеграмі мої номера сховані. Не додзвонишся ніяк. То, що ти розумієш, що тобі не треба цього негатива всього. Ти строїш або бізнес, або благотворительну організацію. Розумієш, угу. Якщо ти строїш бізнес, то ти не повинна. Да, ти повинна думати, ти повинна давати класний сервіс, щоб у тебе було менше хейта, менше всяких проблем. Ну тебе і насипають тобі в тіктокі. No. Проблемами, понимаєш? А вони, а ти ще й дала собі прямий номер телефона, дзвонить в любое время, я готова прийняти заказ. От, нахрена воно тобі впало? Создаєш номер телефона, купляєш. Купляєш IP-телефонію, любу, пофіг. Всі тобі тепер дзвонки, які в тебе поступають, вони поступають і фіксуються в якійсь CRM-системі. Можеш взяти будь-яку, там є і задарма, і Binatel, і Ringostat, коротше, їх є дуже багато. В принципі, тобі і CRM-ку тоді не треба. Ти будеш хоча б ці дзвінки приймати і бачити. І твої менеджери повинні дзвонити, не ти. Ну, хочеш, ти спочатку дзвонити. У мене був менеджер, який займався продажами і телефонував клієнтів. Ну, я її звільнила. Правильно зробила, бо ти хочеш все контролювати. Так. Да. Я розумію, ну, я бачу свою помилку, що одночасно я не можу приймати замовлення, робити рекламу в Instagram, робити відео, робити TikTok, відписувати клієнтам. І ще куча всього. Ну, і ти ще хочеш друг... збільшитися, да. Масштабуватися. Да. І мені треба таких 5 алін, щоб робили все зі мною. Тому що я хочу все контролювати. А ще я хочу раз в тиждень їздити десь відпочивати. Ні, ну, поки бо що на це, не хочу. Бо на це мені не вистачає тупо ресурсу енергетичного, щоб вести угу. бізнес. То скажи мені, нахрена такий бізнес? Ну, я розумію, що треба людина, яка буде окремо цим займатися. Правильно. От. І начни з простого. Перше, купи собі нормальну IP-телефонію. Зразу, ти зразу знімеш оцей весь негатив, який хоча б тобі дзвонити не будуть. Угу. Я коли зняв цей головняк, я зараз навіть в групи не додаюся, щоб не бачити цього негативу. Він є 100%. Угу. Ну там є другі люди, які приймають цей негатив. П'ють валір'янку, сидять тут до сих пор, і все окей, отлично, понімаєш?
Вот. Но що виходить? Коли ти знімаєш негатив, ти свій мозг перестраюєш на позитив. Як ти маєш рости, як ти маєш рухатись, що ти маєш робити таке ж шаг за шагом, щоб твій бізнес починав працювати. Бо тому що тобі дзвонить, тобі насипали чужих проблем, ти сидиш і думаєш, бля, як ці ж проблеми зараз розрулити? Ти не думаєш, як тобі заробляти. От через то ти, може, і просіла, тому що ти почала цей негатив сприймати на себе. А тобі це, від цього треба позбутися. Понімаєш? Це перше. І це тобі зразу точка психологічного встановлення, як мінімум. Тобто ти будеш психологічно бути активна. Понімаєш? Друге, куди б я рухався? По-любому взяв би чоловіка, як хоча б помощника, який був би твоїми руками для наповнення і ведення тіктоку, щоб не ти виставляв. Ти можеш знімати. Ну, не ти повинна контролювати. Він тобі повинен створити контент-план. Тобто ти тільки можеш масштабувати свій бізнес за рахунок других людей. Ти сама не розірвешся. На якомусь етапі дати доходиш до максимуму і все. От може твій сотка, це твій приділ. І причому ця сотка в тебе кровава, тому що ти хрінячиш там просто в тому бізнесі. Так, блядь, 100, блін, тому що ти вже не можеш по-другому. А ти можеш получати 50, ну жити в кайфі. Понімаєш? Тому що ти 50 віддала тому, і вони тобі за ці деньги, що ти мала там не дозаробити, ти заробляєш по ітогу більше. Тому що ти за рахунок других людей масштабуєш себе масштабуєш. Понімаєш? Є люди, чи є спеціалісти круче мене в маркетингу та стопудов є. Чи є спеціалісти круче мене в продажах? Железобетонно є. В технічній часті железобетонно є. Я теж такий самий, як ти, хочу все контролювати. Я хочу бути в продажах, там, блядь, в мене чати зареєстровані, всі, я везде сижу. Блядь, не бісить, кинули аналітики, там, не дотягуємо відділ продаж, план по продажах, блядь. Аня, що робимо, блядь, немає продаж. Давай уже починай звільняти людей, короче, що відбувається, понімаєш? От так, в мене так само така херня, ну, повір. Ну, в мене є вона, яка цим вопросом займається. Понимаєш? І я щоб ще сидів би, контролював 4 менеджера і такий, блядь, де, алло? А там ж куча процесних моментів. Конечно, куча всяких нюансів, понимаєш, внутрі. Так само Марина, блядь, я їй дзвоню, Марина, що там у нас, де там продління? Вона така, блядь, я рішаю, вони не хочуть. Не хочуть продлятися. Не запустилися, бізнес, блядь, рік, приложення є, вони не розуміють, що йому треба це запускати. Ну так, одна з проблем ще масштабування того, що я це все роблю сама. Та це сама велика проблема. Ну, типу, не сама, а хочу це все контролювати. Я хочу скрізь бути. А від чого ти кайфуєш, скажи, от в своєму бізнесі? Від чого я кайфую? Да, від того, що я в цьому всьому хочу розібратися. От я дійшла до тої определеної точки, що я тут розібралася, і все. Ну, ти пройшла по процесу своєму. Да, від початку до кінця. Да, да, да. І от все. Знакома ситуація. Він зараз розкаже собі. Я теж везде в своєму бізнесі, кругом. Я тільки можу сказати, що... Я тільки логіста наняв, щоб я їхав у Вінницю, блядь. Ні, я просто зараз почав ходити від цього всього, тому що я хочу переключитися в другий. Правильно, тому що ти хочеш масштабуватися теж. Ти криша починаєш їхати, особливо, коли дві роботи, все. Чекаємо, що не розказував за друге направлення. Це ми тільки одну сторону говоримо. Це тільки начало, так? Там ще інтересніше. Послухай, навіть з учетом 50, наскільки вона устала, вона хорошо ще вибрала. Хорошо устала, так? Я натрапилась. Ой, коротше. Тобі по-любому треба взяти чоловіка хоча б у маркетинг, який тобі вже розгрузить, руки твої розгрузять. Да, тобто ти контент можеш знімати, ти можеш контролювати, але ти не будеш тратитися на показателі, на контент-план, який тобі відфоткати продукцію. Ти ж це все сама робиш. Да. От. Візьмеш, можеш не на фул-тайм взяти, можеш взяти на аутсорсинг якогось, якусь дівчинку на пару часов, вона буде тобі приходити просто, ти будеш платити і за години. Це окей, нормальна тема. Но ти себе розгружаєш. Тому що в нас зразу всі думають, що якщо сказали взяти чоловіка, це його треба зразу взяти в штат. Його треба наняти на повну ставку, чим я його загружу. Не бери. Бери на пару часов. Да, він не буде на 100% ефективний, як тобі треба. Ну, якщо в тебе немає йому роботи дати на 100%, то візьми на аутсорсинги просто. Візьми компанії, візьми людей, візьми, ну, блін, так, за компанії ти заплатиш. Дешевше знайти якогось чоловічка, який сидить вдома, хтось там... В декреті, наприклад, там я знаю, де цього чоловічка. Отлично, в тебе тим більше вже є такий чоловік. Все, просто він каже: слушай, будеш робити? От, пожалуйста, я тобі там якусь часть свого доходу даю. Ну ти себе розгрузила.
і ти вже за счет нього себе удвоїла. Ну, хоча б не удвоїла, хоча б зробила там на 25% ти вже стала ефективна. На одному чоловіку. Слідуючий чоловік — це той, хто в тебе збирає там закази, чи, можливо, хто там чим тебе займається. Продажники, да? Ну, в тебе вже є вони. От. Вони працюють через додаток, чи відписують в Інстаграмі, в Тік-Токі і так далі? Ні, оформляю замовлення, а через Інстаграм, там, ну, в Інстаграмі я відписую, я веду переписку. Опять ж таки, ця моя дурна оця натура, мені треба красиво написати клієнту, поставити смайлики, там, доброго дня, флажочок України. І ці, ну, от я не знаю, як цього позбутися. Ну, а часто не зробиш готовий відповідь, тобто нажала єдиничку, готовий відповідь на твій заказ. У мене тут є питання щодо друге. Якщо вона навіть буде делегувати, рано чи пізно до цього прийде, у вас є напрацьоване взагалі скрипти, переговори, там же ж є штуки. Переписки? Так. Звичайно, я з чату там заходжу з одного клієнта в другий, копірую. Вона ж копірує все. Ні, то я поняла, то питання може його це треба формалізувати. У мене та сама штука, я коли виправляються замовлення інтернету, я зараз чую просто себе, що я напишу, потім перечитаю, заміню слово, заміню там щось, смайлик добавлю. А потім я думаю, чому я це роблю, якщо можна просто скопіювати, зробити 5 прикладів для людини. Що тобі зразки відповіді? Ну, на переписках Інстаграмі, я не скажу, це може з Інстаграму клієнт в мене буде, може, один в тиждень. Все. Це, ну, ти поки все... рекламу не запускала. Ми зараз вже ж йдемо до цього. Ми ж тобі підготовку, фундамент создаємо. А, все, поняла. Поняла? Тому що якщо тобі зараз врубити в рекламу, то ти... Все, я заробила 50 тисяч, ну все, я вже не можу. Взагалі нічого не можу робити. Ну, я поняла. Я поняла, що мені потрібно люди, які займають... Ну, будуть цим... По-перше, в тебе розділяться люди. В тебе будуть люди, які відписують в Інстаграмі, це окремі люди. Да? Mm-hmm. І ти повинна з ними говорити, і нехай вони тобі попрактикують, як вони будуть навіть переписуватися. Модель написання, граматика, чи вони понімають. Тому що зараз є купа людей, які дупля не стріляють, як писати. Вообще, від слова. Я тут зразу скажу, що я своїх людей всіх обучаю писати. Я пишу, спочатку вони мені пишуть, як би вони відповідали. Я дивлюся, перечитую, перероблюю це так, проворачую декілька разів. От, і потім вони вже розуміють, плюс-мінус, як потрібно відписувати. Поняв? Поняв. Тобто ти обучаєш, береш одного-двох людей просто, щоб вони сиділи, переписувалися. Їхня задача переписуватися. Потім ти на основі цих сообщень зможеш для себе создати якісь шаблони. По-любому ти даєш шаблонні відповіді. Ну так, як ти сказала. Я просто з одної переписки копірую. Так, ну тобі не треба тоді переписку, в тебе буде якийсь документ, або ти швидкими відповідями це все робиш, або в тебе якийсь документ, самі часто виникають питання, от є відповіді, от тобі скрипти вийшли. Плюс ти ще їх трошечки перепрацювала, доробила, підключила сервіси автоматизації, туди підключила штучний інтелект, і в тебе вже і чоловіка не треба, він вже автоматично відписує, звісно. Да, в Інстаграм можна відписувати теж штучним інтелектом, чатом GPT. На основі твого матеріалу, який ти... Ну, це зараз тільки почалася тема бути доступна. Далі. Саме тобі тільки Інстаграм розкручує. Готовим тобі фундамент. Друге, що тобі треба зробити, давай ми будемо писати, щоб тебе потім, можливо, ці всі штуки залишилися. Вони тут лишаться на камері в ефірі, ти подивишся. Да, тобто перше, що ми сказали, тобі треба? Людина для маркетолога. Да. Маркетолог тобі треба. Це ми тобі фундамент для росту, щоб ти на ньому могла рости. Друге, тобі треба Інстаграм. Чого треба в Інстаграм? Тому що ти, скоріш за все, будеш якусь часть аудиторії вести в Інстаграм, і все одно, коли ти почнеш вкладати бабки в маркетинг, в тебе не всі будуть скачувати мобільний додаток, хтось буде заходити в Інстаграм, і хтось буде переписуватися. Ти там не будеш переписуватися. Тут теж може бути, ну, я б написав би тут одна людина, там, можливо, на нуль, ну, на півставки. Да? Тут в тебе теж може бути одна людина. Ну, я би брав би наповну. Наприклад, ти зараз скажеш, де звідси брати бабки, от якраз коли ти почнеш оцей фундамент поставиш, заганяєш, починаєш заробляти. От. В тебе дві дівчинки працюють в цьому, в додатку, да? Да. І кого на роботу роблять там? Одна замовлення оформляє, Інстаграм виставляє, а друга виставляє в додаток товар. Замовлення приймає, да? Да.
А друга наповнює. Так, наповнює додаток. А ця, що наповнює, вона на повну ставку роботи? Да. В тебе. Ну, так закинь її, закинь її в Інстаграм. Вона наповнює і Інстаграм дописи. Окей. І наповнює, тобто, коли вона вставляє товари в додаток, вона відразу наповнює Інстаграм. Тобто, вона по факту є твоїм контент-менеджером, який наповнює і то, і по факту твій, і може наповняти твій TikTok, твій Інстаграм-аккаунт лічний, який ти ведеш. Ну, роликами. Сторіси вона не потягне, рілси теж, і відео в TikTok. А її сложно навчити? Так. Я не кажу монтувати. Да. Там, да? Там от сказав от то робити і все. Окей, від забору до заката. Да. Хорошо. Тобто, по факту, в тебе от такий модель уже може зараз, якщо ти зараз залиєш в рекламу денег невелику, да, не $400 за рік, а $400 за неділю, ти можеш охватити, почати охватити. Ну, тобто, про тебе, твій ринок, це 1,5 мільйона військовослужбовців зараз. Ну, про аналіз, 1,5 мільйона. Скільки про тебе знають? Скільки в тебе 1700 чоловік? Як ти думаєш, скільки в тебе ще потенціал твого ринку? Та великий. А громіни? Це ми тільки військових, яких там призвали. Да, ще не було мобілізації, ще не було. Ще в нас є різні служби, які теж в тебе можуть заказувати, да? І так далі. Тобто твій ринок порядка 3 мільйонів людей. В тебе 1700. Ти ринка затімаєш 0,00, ні хрена. Даже не помінково. Вот, понимаєш? Ми коли для себе вибирали аудиторію, ми показували, ребятам показували, які ми приходили. От, ми коли вибирали аудиторію, куди ми рухаємося, в ресторанний бізнес, ще в ритейл і електронну комерцію, ми вибрали ритейл і електронну комерцію. Що ресторанних бізнесів для нас там 10 000, а там сотня тисяч. Ну, де легше знайти клієнтів? Звісно, там. От, да, там своя мулька, там свої допрацювання треба зробити. Ну, ми сказали, ресторан у нас є, отлично, хай собі працює на пасівчик, і інтеграцію одну написали, і цього достатньо з головою. Все, ми туди не лізем. Приходять клієнти, офігеть. Не приходять, ну, і фіг з ним, ми концентруємося на другому. І ти тоді починаєш фокусуватися в конкретну нішу, ти починаєш там заробляти бабки, її роздувати, і там на ній цеплятися. Поняла ідею? Поняла чи ні? Чи просто? Я поняла. Отлично. Вот. І виходить, ти коли почнеш виставляти рекламу, тебе почнуть люди бачити. Тобто в тебе охвата зараз тільки то, що в Тік-Токі дає. Скільки в тебе Тік-Ток ролик набирає охвата? Вот вчора закинула, 13 100 набрав. 13 тисяч. Від аудиторії 3 мільйони. Тобто тебе ніхто не знає. А ти собі думаєш, ти вже... Ти прикинь, якщо ти візьмеш хоча б 300 тисяч чоловік, це буде твоя база. 300 тисяч. Ну да. Як ти думаєш, от я вернусь до пункту 1, як ти думаєш, не до цього пункту 1. Я поняла. До цього пункту 2, давай. Як ти думаєш, 300 тисяч людей, ти б хотіла віддати постачальнику своєму? 1700, ні хрена, не жалко, пофіг. Ну да. Ну що вони є, що їх немає завтра на жену, а 300 тисяч я б не віддавав. А що погано віддати їх? А? А чого не віддає? Це ж дропшипінг. Ну правильно, дропшипінг. Ну 300 тисяч, в тебе є цільової аудиторії. Ну такої, як вона, я думаю, в нього вже не одна. Та, понятно, що не одна Аліна. Так, да, питання в іншому, що через деякий час вона почне втрачати своїх потенційних покупців, які сидять в звіті. У неї ж своя націнка від дропшипінгу. Тобто фактично вона буде втрачати свої клієнти, бо її клієнт, який в неї до цього заказав, потім почне заказувати напряму. А є ж вашого поставщика мобільні застосунки? Звісно, є. Ми зараз дійдемо до цього, почекайте. А ми... питання, яка в тебе є базова ціна по дропу? Яка в тебе націнка йде? 25%. Коротше, ми зараз йдемо до другого питання. Тобто, якщо ти почнеш нормально вливати бабки в маркетинг, тобто ти стаєш вже більш-менш узнаваним бізнесом. Який бюджет ти можеш виставляти, це тобі треба рахувати. Да, наприклад, тобто ти розумієш, перше, що ти повинен для себе поняти, коли ти почнеш вже працювати з рекламою,
Ти для себе повинна зразу зрозуміти, яка в тебе буде ціна ліда, по чому тебе буде лід обходитись. Угу. Да? Наприклад, там, я не знаю, в твоєму форматі може бути там, $2, наприклад. Да? От. Потім тобі треба понімати ціна клієнта, скільки тобі буде стоїти клієнт, який в тебе зайшов і купив. Угу. Він може коштувати, я не знаю, там, $15, там, $20, в залежності від цього. От. І ти на якомусь етапі зрозумієш, коли ти почнеш вливати бабки в маркетинг, ти скажеш, бля, мені 25%, що мені дають маржинальності, вони мені ніфіга не вигрібають. Угу. Понімаєш? Тому що ти весь свій прибуток, по факту, будеш тратити на рекламу. І чим більше ти будеш вкладати бабок в рекламу, тим менше ти будеш заробляти. Угу. І ти потім скажеш, через рік скажеш, блін, а чого я пішла туди масштабіруватися? 25% це ні о чому. Понімаєш? Угу. От. Тобі треба буде продумати. Ну, по-перше, цю модель треба відкатати. Для того, щоб ти понімала, скільки тобі треба тратити в маркетинг. Може в тебе буде все по-другому. Може ти не 25% націнки робити. Може ти будеш ставити 35% собі націнки. І про неї ніхто, ну, ніхто ж не буде понімати по факту. Ну да. Понімаєш? Тільки ти знаєш з дропом, що в тебе 25% націнка. Ну ти можеш поставити 35%. Угу. І закласти оці розходи, наприклад, щоб тебе було 25 чистими, тобто тобі всі операційні затрати вкласти туди, оцю доповнительну саму. І ти побачиш, зовсім інші ціни будуть, по-перше. Угу. От. Потім, коли ти оцю схему розкачаєш, зрозумієш, як тобі гнати трафік, що в тебе йде воно прибутково, тільки тоді ти можеш вже починати заливати денег. Тобто в тебе ROI повинні бути позитивні. Коли в тебе позитивні ROI, ну, в форматі, типу, ти вложила гроші в рекламу, отримала звідти позитивний, ну, типу, вложила, продала, вернулася, заробила. Причому заробила не на цьому товарі, там, от, чуть-чуть, да? А ти по місяцю заробила, вклавши гроші в рекламу, в тебе є твої зарплати, які ти платиш, податки. Відрахувати. Все це відрахувати, і ти побачиш, що ти взагалі ніфіга не заробила. Або щось заробила. От, і тут ти починаєш вже думати, масштабіруватися чи не масштабіруватися. Угу. Тому що ти зараз на безплатному трафіку сидиш і скажеш, бля, я заробляю, звісно. Звісно, ти заробляєш, тебе зараз тих 50 тисяч тако з'їдять за дві неділі. Ну да. По на факту, розумієш? І тут ти зараз вроді граєш в бізнес, а вроді би і не граєш в бізнес. Це ми ще не йдемо до курсів твоїх. Розумієш? Ідею. Угу. І тоді, коли ти починаєш оцю всю штуку вистраювати, по факту ти получиш клієнтів нових. І ти получиш їх не 1700, а ти будеш розуміти, для того, щоб ти получала якихось там, заробляла там 100 тисяч гривень, тепер при цій схемі з рекламою і з цими всіма вещами, тобі треба оборотку робити в рази більшу. Понімаєш? Ну і рекламу тобі треба вкладати там $2000, $5000, $10000, $40000. Просто про це ніхто не говорить в нас. Ну цифри такі вкладають люди в рекламу. Я їх бачу. Понімаєш ідею? От. От тобі в тему масштабірування. Але це можна робити тільки через людей, яких ти собі візьмеш. Ну так, да, не самі. Це я поняла. Оцю всю штуку, що ти зараз робиш, це все офігенно. Ну, маркетолога, інстаграмщика візьмеш уже зараз. Нехай, ну, навіть можеш, хто там, ну, я би точно розділяв би тих, хто в тебе приймає замовлення в додатку, і в інстаграмі стопудово різні мають бути. Бо інстаграм це все ж таки переписка більше. Додаток прийняла, відправила і все окей. До чого замовлення? У мене раніше клієнтам телефонували, менеджер телефонував. Зараз всі замовлення я пишу в чаті. Ті зразу замовлення, які приходять в додаток, да, я пишу клієнту в додаток в чаті. Таким чином я не трачу час на розмови, що там мені клієнт розкаже, я все по факту написала, все, клієнт мені написав, окей, все. Ні, я говорю про Інстаграм зараз. А. За переписки в Інстаграмі? Да, да. Ну, да. Ти або виробляєш скрипт, який тобі веде клієнта в, зразу в додаток. Угу. Ну, то, що я максимум писав, да? Або ти зразу розумієш, що у тебе декілька каналів, і тобі треба гнати в твою систему або в додаток. Тобто, тут, якщо ти продаєш там, окей, але якщо ти там продаєш або не хочеш продавати, а зразу вести в додаток, це отлічна тема, стратегія. У нас є такі клієнти, там Катя, да, наприклад, вона завтра буде. Вона всіх каже, все, я втрачаю, пофігу, що я втрачаю. Ну, ви тільки можете заказати в додатку. І все. І хтось скаже, ні, я не буду встановити, значить, ти не мій клієнт. Я веду бізнес так, мені так по кайфу. Я хочу так, і чого я маю під вас підстраюватися? Собачок в мене до хрена.
Ну, по факту, в неї, в її бізнесі. Ну, да? Да. В твоєму форматі теж дофіга людей, яких тобі хтось каже, я не хочу встановлювати додаток. Окей, не встановлюй. Ну, твоя реклама працює на те, щоб в тебе другі появлялися. Окей, без проблем. Ну, да. І ти зразу ставиш, кстати, рекламу зразу на скачування. Рубай. Так, да, я так завжди ставлю. І все. От. Це, що касається, як тобі масштабіруватися. Угу. Поняв? Друга веточка, про що ребята казали, да, типу, як от 300 тисяч, зачем там дропшиперу, типу, передавати і так далі. Ну, ми завжди думаємо в форматі того, що дропшипінг – це весь бізнес, який я вмію вести. По факту бізнес в тебе починається тоді, коли ти починаєш думати про те, як збільшити свою маржинальність, тому що 25% ти схаваєш на рекламі. Угу. От, і коли ти почнеш думати, як тобі масштабіруватися коректно, правильно, ти побачиш, що, блін, 25% як-то не очень з постачальником ділити. Тобі треба хоча б, щоб з ним жити, тобі треба хоча б процентів 30-40. Ти прийдеш до нього вести переговори, він скаже, ні, я не буду на твої умови, я найвеликий постачальник. А ти така скажеш, ну окей, тоді я буду робити свій склад. Угу. І буду купляти в тебе по супер низькій ціні. Ну я не буду тобі передавати своїх клієнтів. Тому що вони такі всі довольні, красавчики, тому що їм з усієї України всі дропшипери зливають клієнтів. Угу. Це дішманська, ну, дішманські ліди. Понімаєш? Їм, в них є база, давай, давай. Якщо в тебе 1700, уяви, що в них тепер таких, як ти, там, чоловік 1000. Ну, да. Ну, це дохреніше, це 170 тисяч, як мінімум, чи більше, чи майже мільйон. А, 1,5 мільйона, пущі. 1,5 мільйона, в них уже база 1,5 мільйона. Вони роблять розсилку, мінує вас, на свою клієнтську базу. І все. І все. І вони в них, а не в тебе. Навіть окей, там 10%, якби вони не любили твоє приложення. Угу. Понімаєш? Ну, в них твоя база, вона вся стекла зі таких, як, ну, як ти. Дропшипер для старту – охренінно. Ну, коли я затягнула з ним. Що затягнула? Ну, з дропшипером. Отлічно. От. Ну, коли ти починаєш вже масштабіруватися, ти побачиш, як 25% не вистачає. Да, ти можеш в нього купляти по оптовій ціні, договоритися, ексклюзивні умови, от, об'єм продаж. Да, тобто ти кажеш, чувак, я в тебе буду вибирати такий об'єм продаж, така сума. Якщо я роблю менший об'єм продаж, така сума. Окей, договорилися. Якщо я роблю об'єм продаж такий, як зараз, 25%. Ну, нічого, для тебе нічого не міняється. Але якщо в тебе я роблю об'єм продаж X3, то я хоч 40% зможу організувати. Ну, коротше, тобі треба в рамках цих переговорів. Я з ними домовлялася про те, що, наприклад, якщо там буде більша кількість замовлень, от, наприклад, він мені там, я там чистиме, наприклад, мені кожного четверга приходять виплати від нього, да? Угу. І він мені сказав, якщо кожного четверга сума виплати в тебе буде 50 тисяч, угу, тоді ми робимо для тебе менші ціни. А я до нього кажу, так почекайте, мені ж клієнти є такі, які кидають напряму на карту. Він каже, ні, треба, щоб ну, типу, виплата була від 50 тисяч. То й що мені клієнта заставляє? Ну, типу, якісь такі, ну, незрозумілі умови. Тобто, він тобі... Звісно, да, він тобі диктує тепер умови, починаю. От. І тепер ми приходимо до самого інтересного варіанту. Це було тільки начало, розігрівчик. А ти робиш відправку, ну, типу, ти ж замовлення кожен день? Да. Кожного дня. Ти думала, щоб робити відправки там 2 дні, 3? А для чого, якщо в мене замовлення кожен день? А що це їй дасть? А ти можеш просто ці замовлення збирати, щоб клієнт відправляв на тебе? А ти знаєш, відправляв вже... Ми зараз до цього ж приходимо якраз. Я поняла суть запитання, але так не але так не буде, тому що мене були постачальник, з яким я працювала, отак, МТАКТ. Вони відправляли замовлення до мене на Вінницю. Я забирала замовлення і відправляла замовлення на клієнта. І це займає по часу до 5 днів. Тобто, якщо я зараз роблю, збираю замовлення, наприклад, да, день-два я чекаю, клієнт зробив замовлення в понеділок. Понеділок, вівторок я чекаю, угу, в середу тільки виїжджає замовлення до мене, в четвер замовлення приїжджає, угу, до мене, угу, і в четвер, ну, чи четвер в п'ятницю, як, або, ну, там, беремо трошечки часу, да, в п'ятницю тільки замовлення поїде до клієнта. Окей, в мене є сюди. У мене клієнти не готові стільки чекати. Чуєш, в мене є сюди ніточка, одна інтересна.
Заключається в тому, де твій поставщик знаходиться? В Одесі. Отлично. Можеш ти наняти чоловічка, маркетолога, або інстаграмщика, або логіста, який буде сидіти в Одесі, який буде приходити на об'єкт до цього чувака, забирати зразу тобі на твою логістичну базу, ну все в одному місті, ти навіть можеш в їхньому офісі зняти. Ну просто твоя людина, яка буде працювати з твоєю базою, він навіть поняття не буде бачити. Ти прийшла, зібрала і зразу з Одеси робиш відправки. Ну ти робиш відправки, не він. Поняв? Це класна ідея. От. І все, і ти, ну, і ти закриваєш. Якщо в тебе було поставщиків фігова туча, та ні, при чому там? Там я ще й не кажу, що... Дивися, якщо так розсуждати, то ми... Дивись, якщо так розсуждати, то ми взагалі не будемо нанімати людей, бо ми боїмося, що злиють нашу базу, правильно? Тобто, як ми маємо рости? Ні, так чекай, так в неї логіст, його задача відправити, він навіть не думає, він не розуміє. Проблема в бізнесу, що ми хочемо зразу все скинути з себе, відкрити все, всі карти, бля, і займайтеся. Хочете продавати, окей, ви знаєте, де знайти, ви знаєте, кому продати, ви знаєте, він дупля не буде розуміти, з якими закази прилітають. В нього є CRM-система, він прилетів в CRM-ку заказ, все, він пішов, зібрав коробочку, відправив. Він поняття не має, звідки йому прилітають. Що в тебе логіст в Вінниці сидить, що в неї логіст сидіти в Одесі. Поняття немає. Це класний варіант. Все. Це, мені здається, найкращий варіант. І ти зекономила. Звісно, і ти зразу зекономила кучу ресурсу. І времени зекономила. І далі починаєш масштабуватися. Ще одне питання до цього. А чому один постачав? Він найвеликий. Це ж ріск. Я знаю, що це я насправді ріск. Поміняла дуже багато постачальників, але в мене був, ну коротше, було багато постачальників. І по-перше, мені не подобалося в цього постачальника, я заходжу і чітко бачу кількість, мені зручно замовити, мені не треба довгі переписки з менеджером. Або, наприклад, мене клієнт питає, я пишу постачальнику, чи є ця позиція в наявності, бо в них там ні табличок, нічого. І це починаються ці мільйони переписки. Цей менеджер може, я написала зранку, він може відповісти ввечері. Ну, воно так не працює. Я ж не скажу клієнту, почекайте, бо я не знаю. Ну, тобто, тут я собі чітко в цього постачальника заходжу, бачу кількість, розмір, все, ну, тут все розписано. Постачальник, він виробник чи просто він закуповує його? Він закуповує, це не виробник. Ти не думав над тим, щоб... Зараз, подожди, я знаю, куди ти вклинув. Ми ще до тебе дійдемо. Ну, я ще ж не закінчив. Мені подобається ваші ход мислі. Я можу вийти? Вообще, давайте. От, ну, ідея, зараз. Коротше, береш чоловічка, знаходиш в Одесі, можеш уже з тих позицій, які тобі треба, а можеш взяти віддільного логіста. От, який буде сугубо його задача, буде ходити відправляти посилки, нічого страшного. От. А тепер йдемо далі. В тебе тепер зібралось, ти запустила рекламу, в тебе є база, в тебе є 25% маржинальності. І в тебе стоїть вопрос вначалі, який ти задала, що случиться, коли тепер щось поміняється. Що я буду робити? Ну, тобі буде дуже швидко перейти на другу товарку. По-перше, ти можеш зараз навіть не паритися. Качай на тому, що є, в тебе база залишиться. Навіть якщо щось поміняється, в тебе все одно база – це чоловіки. Багато хто з постачальників, ну, багато хто з цих бізнесів зараз думають взагалі, де знайти базу. А в тебе буде база, ти її знайдеш. Ну, 1700 – це не база. Це ні о чому. От. Wow. Тобі треба хоча б 1010 для того, щоб ти почувствувала це все. От. Далі, коли в тебе може бути і ситуація помінятися, ти побачиш, ти блін, деякі віші можеш і производити сама, а й маржинальність там набагато більше. На якомусь типі до цього дійдеш. Понімаєш? І от тут починається твій бізнес, по факту. Прийняла? Я поняла. Відкликається? Поняла, як масштабіруватися? Так. Да. Отлично, що будеш робити? Все по схемі. Давай ми сюди зразу допишемо. Логіста тобі... дописати, так. Четвертий логіст в Одесі. Саме в Одесі. Тобі пора вже туди з'їздити, хоч подивитися город. От. Найти локацію, щоб було мінімум движення до того поставщика. Договоритися з поставщиком, що ти тепер роботиш через логіста, логіст приходить. Ти побачиш другу історію, коли ти скажеш, тепер мій чоловік буде приходити вас забирати продукцію. От, він скаже, блядь, ні, я так не працюю. 25% взагалі ні херня.
Понимаєш, ми собі тут придумали, що там він може приходити забирати, а він скаже, ні, я так не роблю. Ні, так націнку я сама ставлю. Я розумію. Це круто. Він раніше працював, йому було по кайфу того, що ти йому зливала всю свою клієнтську базу. А зараз ти прийдеш, будеш диктувати йому другі условия. Тепер скажеш, в мене чоловік буде приходити забирати у вас продукцію. Вам навіть не нам паритися. А він такий, бля, мені це не інтересно. Ні, ну тут це питання, тут все залежить від постачальника. Ну, понятно, я тобі просто накидаю кейсів, які можуть бути. Ну, да? Ти зараз прийдеш на переговори, а він тобі скаже, я так не буду працювати. Так, а що, в нього є своя ціна, яка йому різниця? Ти не поняла фішку. Вот. Йому пофіг, яка ціна. Він базу, його база основна тема, понімаєш? Вона прийде техніки переговорів. Ну, ти повинна до цього бути готова. Якщо він каже тобі ні, ти повинна цю тему теж обіграти. Якщо він каже тобі ні, мене так не устраює, я тільки відправляю. Скільки заказчиків у нього? Та почекай, ну що ж ви перебиваєте? Ну дофігіще, ну та тобі так кажеться. Поки в неї там 10-20. Тут сама основне питання, аналізувала ли Ліна в частині того, скільки її клієнтів зробило одне замовлення і не повернулося? Ну таких на одне замовлення клієнтів небагато. В неї преимущество є, в неї додаток адаптований саме для кінцевого продавця, ну покупателя, понімаєш? Тобто вона серед своїх оцих дропшиперів, які в неї є там в бригаді, вона топчик. Вона номер один железобетону. А мобільний додаток постачальника на оптових клієнтів опт і дроп. Ну, в неї внутрішній бізнес, бізнесовий аккаунт, там вони там собі заказують. Це круто, кстати. Це прикольна тема для тих, хто там підприємці думають, які мають виходити, чи треба їм якісь технічні рішення. Звісно, треба. Либо ти динозавр і ходиш з бумажками, і в тебе і твій бізнес закривається через тиждень, либо ти офігенний предприниматель, маєш офігенний ресурс дати, спочатку вложиш бабок в інфраструктуру айтішну, да? Но ти звідти по ітогу нормально заробляєш. Ну, тому що до тебе будуть всі йти. Зараз люди цінять скорість, качество і сервіс. Все, якщо ти ці всі вірші в тебе закриваються, блін, бабки прийдуть самі з собою. Окей? Да. Коротше, з поставщиком можуть бути інтересні терки. Уверен, що нічого не буде. Він скаже, та взагалі не вопрос. Мені теж так кажеться. Взагалі не вопрос. Він заробляє просто на... Да, ні, то все ж прикольно. Поки ти мала, ти можеш робити що завгодно. Поки ти, ну, його там не 70% його заказів. Ну, коли ти почнеш рости, коли ти почнеш вливати бабки в маркетинг, в рекламу, от, ти зразу для себе можеш про... Ти, кстати, можеш вже проаналізувати, запустити тестову рекламу, проаналізувати ліда, скільки стоїть клієнт, і тоді ти вже по-другому почнеш бачити ринок. Хорошо? По логісту окей, по цьому окей. Ну, в принципі, все для росту, я думаю, охрененно. Поки це зробити, тут вже на пару місяців роботи. Огонь? Дай по курсах тепер. Так, скажи вам. Військові тематики, я дуже близько до прикосновення, тому що в мене є взагалі колектив в Вінниці, тут робить Петрович, 47 чоловік із них воює. Тобто я кожну неділю вирушаю на схід до ріка, туди там були машини. Я бачу, я знаю. Тобто машини, от я тільки вернувся буквально 3 дня. В чому суть твого бізнесу? Да? От твій основний клієнт, да? Це військові, розумію. Ну, є люди військові. Вони не купляють от просто в людей, да? От, примірно, чому вони не купляють от просто в тебе? Я не кажу там сюди, от, чого в тебе не купляють? Знаєш, чого? Тому що на даний момент наша держава так склалася, що стільки корупції, вибачте враження. І в чому суть? Вони не бачать корупцію всю, вони усіх бачать. Ти хочеш провести все, ти значить маєш. Це просто вже так сложилося, ну, морально. І за того, тобто, я проведу тобі аналогію до свого бізнесу, який я, ну, не розбираю, чого, бо мені не цікаво. Я там в Вінниці, я 70% автомобілів та можу. Тобто я створив свою організацію помощі автомобілістам. Люди довірилися мені як автомобілісту. І тобто я вже не знаю, як їх нафіг послати, вони допоможе мені купити запчасті, тобто вони все, що автомобільне, все дзвонять мені. Тобто, да, аналогія в чому? Я створив довір'я, допомагав їм, бізнес в мене цей працює, все, що автомобільне в мене працює, так і саме військове. Тобто, якщо ми відкидаємо, ти не хочеш робити склади, тобто ми одразу відкидаємо для закупівлі. Тобто, в листі держакупівлі всі думають, що, блядь, це так тяжело, тому що туди влазять от, всі чиновники, яких є свят. Це правда, але тільки логіка вище в чому. Я чиновник, примірно кажу, не люблю таке казати, да, я вибиваю собі термін, на ковки там, да, от, купити. Ну ти хочеш прикол? Мені дає держава там мільярд, а в мене нема ковки. І знаєш, що я потім включаю? Блять, де знайти ковки? І я шукаю таких, як ти,
в яких є склади, кажу, скільки ти там, то тисячі, а мені дають 1500. Тобі дають 1000, за 500. І був таких маленьких, якщо ти працюєш офіційно, це називається... Типа дропшипер в державі. Так, да, це в державі, це реальні житті, просто дивись, от. Но на сьогоднішній момент, якщо ти не хочеш робити цього там масштабного, тобто все, в тебе є, ти повинен звернутися до людей, які довіряють. Кому довіряють військові? Знаєш, кому? Волонтерам. А знаєш, в чому прикол волонтерів? Більше ми не говоримо про моральні позиції, да, там, ми говоримо зараз про бізнес. Більшість 90% волонтерів я спілкуюся з усіма. Є моральна позиція, ми не заробляємо взагалі. Тобто я на сьогоднішній день можу торгувати з армією так, що капець, але я не рублю, не беру. На сьогоднішній день раніше, як ввозилась волонтерка, давали держави донори. На сьогоднішній день от із 100% дається 3. Не вірять людям ніфіга. Знаєш, як часто працюють волонтери? Український бізнес, який там, ну, розуміє, що якщо не буде України, не буде бізнесу, донати, але волонтерам, які знають, кому передати. Тобто волонтери одразу монетизуються, просто вони монетизують гроші. От Андрій, от мене того, волонтери гроші. Знаєш, що волонтер? Бере запит від комбрігів всіх, от там бригади. Командир бригади — це теж твоє лице, яке ти треба знайти. А їх всіх знають волонтери. Не є. Да, от, контакт. Командири, да, бригада — це от тисячі до 8000 людей, задумайся. І тобто кожен, якщо командир хороший, віри кому командиру. Да. Він питає, командир, де взяти? Командир, знаєш, дзвони волонтеру, бля, там. Вова, Таня, блін, надо то. І знаєш, що народ? У мене 200 різних запитів, я починаю шукати таких, як ти, щоб взяти. Ну просто неудобно чого. Я знаю, де купити каски, знаю, де то, де то. Коли в тебе є програма, ти повинна сконтактуватися іменно з волонтерами і дати просто тупо програму. Мені ж легше, коли дзвонить там військовий, воу, блядь, де каска? Я твою програму, бля, в мене є каска. Тобто мені, ну, я не цим не все. А для тебе це максимальний тобто, успіх бізнесу, чого тобі сурово волонтери. Тому що всі довіряють. Реклама. Як робиться реклама? Я образно, я вибрав собі путь, який я спілкуюсь з військовими. Я в Київ їду туди. От я все кайфую морально. Знаєш, чим прикол? Я то, що довожу, я не маю права. Андрій мені дав деньги, я за Андрія деньги купив в тебе волонтер. Я ж должен відчитатися, правильно? Я беру твій товар, даю військовому. Військовий благодарний лично мені як волонтер. Андрій доволі, що його доїхало, бо він довіряє мені. І знаєш, що я от? Ну, я рекламую безкоштовно, ну, на довірі твій товар, тому що я должен відчитатися перед Андрієм, куди його деньги пішли. От і ця реклама, тобто безкоштовно. Твоя основна ціль – саме волонтер. І це на сьогоднішній день реалії життя і все. Основний момент. Для того, щоб розібратися, ти боїшся в складу. Є тематика, що дає держава, тобто ми розуміємо, що волонтери витягли перші півроку війни. На сьогоднішній день волонтери — це просто, щоб ти розуміло, але як комуні люди, це моральна позиція військова. Тобто ми не можемо дати стільки, бюджет в держави є. Ну держава знає, що купляє, от то, що треба, але ми купляємо. Форму, блядь, броніки, то. Ну, військових, іменно ми знаємо, що треба військовим, то, що не наділяє держава. Тобто, от якщо форма в них є, знає, що в них банальних нема. В них нема футболу. А знаєш, що він пішов з потів, футболка стирати нема де. Тобто військові тупо купляють такими потоками цей футбол, образно, я тобі кажу, да? Навіть труси банальні, вони якісь не потіють, то це все. Тобто ти це можеш закупити. Насчет боятися, що завтра щось поміняє. Ну, щоб ти розуміло, навіть якщо сьогодні кінчиться війна, років 10 ми будемо країною військовою, ми будемо базою для всіх. Тобто ми не кинемо, ми все будемо розвиватися. Далі твоє, то, що ти переживав, ти з Інтаком працювала, згорів там, у нас основний склад Інтака, ти знаєш. Твої основні — це зараз всі повністю масштабно відкривають військові учення. Тобто тіри, такі як от ствол, він торгує зброєю в більшості, да, мінімум. Але в них є загородні ці. Тобто це теж твоя база, яку ти можеш тупо, все, що тактичне, ти можеш закупляти такими складами, що просто ти не представляєш. Воно ніколи не вийде. Є стандарти, є перчатки, які стандарти, футболки, які стандарти, чорний колір, хакі. Його нема. Тобто, якщо ти піксельку боїшся, що там щось поміняється, то хакі ніколи не вийде, тому що це мировим визнано це. Тобто є те, що ти можеш купити. Для волонтерів, що важливо, наприклад, в мене якщо прийшов заказ від бригади там, на 500 000 гривень, я чітко знаю, що я його викину, мені пофіг, я собі, ну, машину свою продав. Ну, в мене немає знайти їх сьогодні деньги. Так, що я починаю прощатися до таких, як Андрій, там, то, поможіть, я куплю це. То тобі, знаєш, що важливо? Мати на складі на цих 500 000 гривень, щоб, знаєш, я прийшов. Кажу, Галін, дай мені під моє слово, ну це теж треба розуміти, з ким ти працюєш. Ти мені даєш сьогодні без день. Ну я передаючи, я не фіг, цей, але шукаю таких, як Андрій, і даю тобі деньги, щоб ти розумів. Якщо в тебе є в цей момент закрити мій вопрос, для мене важливіше, щоб військовий сьогодні на сьогодні отримав. Понятно? Якщо в тебе є момент, ти все, ти всіх посилаєш нафіг, а то, що дійсно, Андрій дуже правильно сказав, за дропшипінг, треба відкривати там і вже. От так працює цей бізнес, і там дійсно настільки масштабний, що там, ну і ти повинна ізучити, от приблизно, от є такі теми, там як дрони ці FPV, їх теж можна торгувати на Свінниці, стільки виробників, як всі знають. Тобто, які от, ну не просто там ноль віддають. Свій зазор — це теж, знаєш, це теж допомога в своєму роді, тому що, ну от є такі моменти, що в мене немає, я согласен дати 10 разів більше, нема де купити, понятно? Тобто, із того ти повинна мати от наліччя, це максимально. А так
стеклоти чим угодно, там, до автомобілів, там, ручників, все-все. Тут все робиться в Вінниці. Але дуже круто, що це Андрій сказав, сегментувати якраз оці товари, і якщо синхронізувати, знати, ти можеш не закупляти все. Пропадає, що в тебе більше всього купують. Для мене буде зручно, я цей опал, в неї все є. Нащо мені дзвонити там, в Лондон, там куди-то, тобто, якщо сьогодні тут возьму, я буду розуміти, що це в тебе. Ну, в мене 200 номерів того, що взяти. Ну, нафіга, якщо це все в тебе. Я навіть готовий більше заплатити, але я знаю, що це мені одна людина закриє всі питання, я не буду, я своє время кину куди. І так всі працюють. Нічого купувати їм, якщо не є крупний постачальник. У вас є замовлення, вона знає, де це взяти, Аліна. То для чого їй купувати і тримати це на складі? Ти зрозумів, мені треба сьогодні на сьогодні. А якщо в неї постачальник, вона просто втратить. Я просто в один момент перешагну її, піду до її постачальника. В один момент такі будуть. Ти поняв? А сьогодні на сьогодні мені відповідає. Один день, срочно, сьогодні на сьогодні треба. Так, дуже часто буває. Ти все правильно кажеш. Ну, ти говориш слідущим левелом. Їй спочатку треба підготовитися оце. В неї, ну, вона тільки починає по факту. Ну, правильно? Я даю активно головна порада, що її основна цель дійсно волонтер. Волонтер це так. Тут можна, дивись, твою тему можна далі розкручувати. Це вже слідущий етап продажі. Угу. Як їй збільшити тепер продажі? Тепер їй треба. В рекламі вона поняла, тепер слідуючий шукає, в кого ще можна купити, ну, хто її може ще робити закази. Волонтери, железобетону, государственні учреждення, железобетону, учебки, железобетону. От. І цей ринок починає обростати зовсім другими красками. Ну коли вона сама всім закриває, ну блін, ну прикинь, вона зараз прийде, ти зараз прийдеш, кажеш, дай мені 1,5 мільйона касок, і вона буде сидіти, блядь, я зараз 2 тіктока зроблю. Нафіга? Цей бізнес не закінчиться. Звісно, не закінчиться. Все, всі переходили на ці рейки, що все. Так, військові рейки, согласен. Ну, треба ж розуміти чоловіка. Так, тут ще треба внежити, що немає не тільки військової тематики, як я на початку чув. Вона хоче військову розділити ще з чимось. Вона боїться. Це я думала. Так, дивись, но... Вже не думаєш? Вже не думаю. Думаєш? Ні. Ну, я хочу попробувати ось цю схему. Давай. Як вона буде працювати? Давай, через півтора місяця будемо робити розбори, прийдеш і читаєш. Попробувати і потім вже дивитися, який з цієї схеми результат. Якщо спрацює ок, якщо не спрацює, тоді шукати інший і пробувати інший кейс. Я правильно розумію? Все правильно. Все, круто. Супер.